хлопці перетрусило отаку всю, хто знає, що його робити і як його жити далі. Виявляємо працівників місцевої адміністрації, запитуємося у них, які вони зараз наразі штаби сформовані, і вже направляємо людей. В подальшому процесі роботи ми дізнаємося вже більш конкретно, які саме правові питання можуть бути у постраждавших. Це або пошкоджені документи, або сама процедура компенсації за пошкоджене майно. І вже від цього етапу вже здіємо. Перелякана дуже сильно, дитині 13 років, бабушка налякана, тоді вони спустились з бомбосховища. Скло по всій квартирі, але повреждень таких немає. Дитина постраждала.